Руслана Боширова, якого Лондон підозрює в отруєнні Скрипалів, насправді звати Анатолій Чепига. Він має військову освіту та працював на ГРУ. Таке з'ясувала міжнародна команда журналістів-розслідувачів «Bellingcat». У їхньому дослідженні зазначено, що у 2014 році Путін нагородив Чепигу відзнакою за проведення миротворчої місії. Розслідувачі припускають, що йдеться про території окупованого Донецька та Луганська. Адже в Чечні воєнних дій тоді не було і в Сирію військових ще не відправляли.